Всім привіт! Відео для тих, хто думає, що в Німеччині все так впорядковано, логічно і так далі. Словом, стою я на зупинці автобуса. Навпроти супермаркет. Ну, щоб не нести сумки додому, я вирішила, зачекаю автобуса. Але треба ж подивитися розклад, коли той автобус їде. Вверху на табличці тільки перелік тих номерів автобусів, які тут зупиняються. От, але подивитись розклад не так то й просто, якщо стоїш на зупинці. Треба обійти лавочку, проминути кущик акуратно по газончику, який вигорів, і так мало не залізти в кущ, і нарешті так, перехиляючись і намагаючись зовсім не втопитися в оцих гілках, можна подивитися, а коли ж тут який автобус їде. О. Не знаю, чим думали ті, які цей стовп саме таким чином встановлювали. Це схоже на якусь секретну інформацію. Я думала, може це вітер якось стовп повернув. Ні, стоїть міцно. Тобто його неправильно встановили. От. Так що і в Німеччині бувають такі смішні, навіть дещо дивні, дуже навіть дивні неполадки. Звідси теж взагалі не дійдеш, тобто не побачиш розкладу. Ну ніяк. Ну. Це мені треба так мати такі очі, як у равлика, які так витягуються і так і тут подивитися. Бо інакше не вийде. Ну або зі сторони стриженого газончика. Ну, всім гарного дня, сильно не переймайтесь, бувають проблеми і більші.